13.30, час новин на телеканалі ЮАСУМИ. Вітаю! Близько 1000 заявок на участь у акції «Твоя енергонезалежність» подали споживачі Сумщини до Суми Газзбуту. За умовами акції споживач може купити до 25 тисяч кубів газу на опалювальний період за літньою ціною. Акція розповсюджується на всіх клієнтів газопостачальних компаній. Більше подробиць далі у сюжеті. Пан Віктор живе у Сумах у приватному будинку. Про акцію дізнався, коли прийшов на консультацію до відділення Суми газу. Посчитали, що вигідно, якщо там по 6,55 нині, або може ще більше буде, не знаю. Нестабільність газу в ціні, во всьому. А так робить чисто транспортировка. Я покупаю газ за чисту транспортировку. Написала заявку, щоб прийшов інспектор, подивився показання счетчика. Тоді на основі цього, як він подивиться, я прийду сюди, принесу копію документів і оформлять мені заявку і куплю собі газ по цінам літнього періоду. Скористатися послугою можуть домоволодіння, які користуються газом на загальних умовах, і ті, хто користується субсидіями. Призначаємо субсидію на загальних підставах, якщо людина має на це право. На сьогодні положенням передбачено перерахунки розміру житлової субсидії у зв'язку із зміною цін і тарифів. Тобто, незалежно від того, за якою ціною придбано цей газ, ми повинні провести перерахунок і виплатити людині субсидію в тій сумі, яка буде відповідно до тієї ціни газу, яка буде діяти на той період. Але це на сьогодні діюча постанова. Що буде прийнято надалі, ще не коментую. На мешканців, що створили у своїх будинках ОСББ, акція поширюється, окрім будинків, де є дахові котельні. Є ОСББ з даховими котельнями, які самостійно утримують цей газ. Тобто цей газ, який йде на дахові котельні для забезпечення співвласниками самостійно підігрів гарячої води, самостійно забезпечення опалення, це той самий газ, наприклад, якщо в квартирі є автономне опалення. Ми сплачуємо газ не по іншій ціні, електричну енергію по іншій ціні, не таку, як для населення. І оце навантаження лягає на самих власників. Наразі придбати газ бажаючи зможуть за ціною 5995 гривень за 1000 метрів кубічних. Максимальний обсяг закупівлі газу обмежений – 25 тисяч метрів кубічних на одне домогосподарство. На сьогоднішній день в Сумській області отримано вже більше 1000 заявок. Для того, щоб отримати заявку, необхідно звернутися до центру обслуговування клієнтів в будь-якому з міст, де надаються послуги, з паспортом, ідентифікаційним кодом та актуальними показаннями лічильника на даний момент. Також заявку можна оформити онлайн в особистому кабінеті на сайті 104.ua. Скористатися акційною пропозицією можна до 25 вересня. Каріна Король, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Сьогодні у Зарічному районному суді Сум о 15.45 мають слухати справу двох чоловіків, які справляли природні потреби на пам'ятний знак влітку минулого року. Його встановили на честь загиблих героїв Небесної Сотні під час Революції Гідності у 2014 році. Чоловіків обвинувачують у хуліганстві групою осіб, тобто грубому порушенню громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось винятковим цинізмом. Останнє судове засідання відклали у зв'язку із клопотанням захисника. Через регламентні та ремонтні роботи на внутрішньобудинкових мережах сьогодні відключатимуть воду у 6 житлових будинках міста. Про це повідомили у відділі служби 1580. Йдеться про будинки, які знаходяться за адресами проспект Лушпи 9, Покровська площа 25, вулиця СКД 38, Засумська 14, Першотравнева 24 та Білопільський шлях 23. Там проводитимуть заміну труб та кранів холодної та гарячої води у квартирах, ремонтуватимуть труби холодної води у будинках. Виставку Світлани Кочаровської «Світайлики» презентували у приміщенні Суспільного мовника у Сумах. Над серією картин художниця працювала впродовж півроку. Вони є ілюстраціями до книги з віршами, також авторства Світлани Кочаровської. Щоднями має вийти друком. Танцювати, співати всі і танці.
танці на віконці, танцюють всі дорослі малі. Після гарної ночі, після солодких снів, після матусних колискових, ну, просто необхідно прокидатись кожному, і дорослому, і малому. І тут ми звикли, що швиденько кричать на дітей, швидко прокидайся, ми запізнюємося. Треба прокидатися яскраво, кольорово і позитивно. І от тут нам допоможуть світалики. Вони надзвонять для кожного мелодію особливу, принесуть роси умитися і заспівають таких красивих, яскравих і позитивних пісень. Сподобалась оця картина, тому що на ній є мій улюблений колір рожевий. Тут є яскраве сонце, і тут є галявина трави із квітами. Після демонстрації зображень світайликів у стінах Суспільного мовника у художниці заплановані презентації у Києві та у Львові. Там Світлана Кочуровська покаже серії картин світайлики, а також засинайлики, презентовану у Сумах 9 місяців тому. Баскетбольний клуб «Сумдузі» грає у розіграші Кубку України з баскетболу. Суперником сумчан в 1-16 згідно жеребу стане дніпровська команда «Дніпро-2». Участь у розіграші візьмуть представники першої та вищої ліг та суперліги. Дату матчу поки визначають. Сумський тренер отримав премію «Золотий мангуст». Церемонія нагородження відбулася в Одеському національному академічному театрі опери та балету. За підготовку переможців та призерів чемпіонату світу з панкратіону та греплінгу спеціальний ордер міжнародної спортивної премії «Золотий мангуст» отримав заслужений тренер України Сергій Чередніченко. За годину у Сумському легкоатлетичному манежі розпочнеться обласний олімпійський урок. Його учасниками стануть школярі з різних міст та районів області. Там для дітей влаштують розминку з чемпіонами від провідних спортсменів Сумщини, різні естафети та конкурси. Нагадаю, що подібні уроки влаштовує Національний олімпійський комітет по всіх містах України. У Сумах його організовують щороку на початку вересня, присвячуючи Дню фізичного виховання та спорту. На цьому я з вами прощаюсь до завтра. О 17:00 зустрічайте Діану Крахматову. Вдалого вам дня!